Середа, 18:35. В Чернівецький аеропорт прибув вантажний літак із Талліна. Сьогодні наш аеропорт приймає переважно бізнес-авіацію. Загалом же протягом жовтня Чернівецьке літовище обслужило близько 60 посадок та злетів, попри відсутність регулярних рейсів. Ми працюємо над тим, щоб все-таки з аеропорта виконувалися регулярні рейси. Аеропорт живий, аеропорт робочий. Зараз ведуться перемовини з авіакомпанією, яка взяла нас аеродромом постійного базування. Це Ан-12, авіакомпанія, яка використовує літаки Ан-12, вантажні літаки. Тут встановили і нове світло-сигнальне обладнання, яке вже готове до роботи. Наразі залишилось провести тільки завершальну технічну експертизу. Залишилося провести деякі технічні роботи, підготовку до перевірки льотної. Є домовленість з авіакомпанією «Украрруху», яка займається спеціалізованим обльотом радіотехнічних засобів і буде всередині листопада здійснений технічний обліт світлосистеми з обома курсами. І, в принципі, тоді залишиться процедурне питання. А отже, вже в грудні працівники аеропорту сподіваються, що на цій злітно-посадковій смузі літаки прийматиме вже нове світлосигнальне обладнання. Воно дозволить приймати літаки в складних метеорологічних умовах і практично цілодобово. Різниця між старим світлосигнальним обладнанням і новим помітна. Ось ми бачимо освітлення за допомогою нової системи. А так освітлює злітно-посадкову смугу старе світлосигнальне обладнання «Луч-1». Разом з цим тут також намагаються вийти із боргової ями. Підприємство зазнало фінансових втрат в час, коли були відсутні доходи від основної виробничої діяльності аеропорту. А відтак тут тривалий час існувала заборгованість по зарплаті. Наразі ж цивільна авіація потребує дотацій та державної підтримки, яку підприємство отримало в результаті численних звернень та перемовин із владою. Нам була надана зворотня грошова допомога, і нам вдалося ліквідувати заборгованість по заробітній платі в основному по 1 липня 2015 року. Трудовий колектив, яка основна задача, яка стояла перед адміністрацією і профспілковим комітетом нашого колективу, це в основному зберегти трудовий колектив і в першу чергу його професійне ядро. Будуть певні труднощі із виплатою заробітної плати, тому що на неї потрібно ще заробити. То не дивлячись на це, от кажу, до нас приходять молоді люди, які розуміють, що це перспектива, і їм буде приємно колись десь, коли вони будуть вже мого віку, згадувати, що вони прийшли сюди як ентузіасти і подивитись на те, що було зроблено якби їхніми руками, їхніми зусиллями. Проте сьогодні колектив комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Чернівці» працює лише на півставки. І вже незабаром тут чекають на зміни, а ми й надалі слідкуватимемо за роботою цього підприємства. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький, репортер телеканал «Чернівці».